У театрі імені Марії Заньковецької цього тижня остання прем'єра у цьому сезоні. Цього разу це буде історія про літнього чоловіка, який закохався у молоду дівчину. Він – Матіас Клаузен, таємний радник, йому вже 70 років. Вона – Інкен, вихователька дитячого садка, ще зовсім молода. Між ними з'являються почуття, але його родина цього не сприймає. Нехай об'єднає нас цей перстень. Це перстень моєї покійної дружини, через який би Тіна сьогодні влаштувала мені таку сцену. Ми говоримо про життя і смерть. Говоримо про те, що кожна людина прагне щастя, незалежно від віку, а воно суб'єктивне. Але ціле тематичне коло проблем, які підняв Гаптман в цій п'єсі, взаємостосунки батьків і дітей, власність і сім'я, суспільство і творча людина. Режисерка Алла Бабенко створила незвичний образ головного героя. Але ще цікавішим персонажем є молода дівчина Інкен. Її можна по-сучасному трактувати ту молоду, яка використовує. Її можна трактувати як дівчина, яка вихована в інших традиціях і шукає чисту, благородну любов. Ну от я вам кажу, що в нас такий дуже дивний човник. Вистава на виставу не схожа. І я думаю, що в процесі наглядачу якраз це і відбудеться. От те, що ми шукаємо. Усі події розгортаються у довоєнній Німеччині, тому й відчувається тогочасний колорит у костюмах і сценографії. Німеччина, 30-ті роки, ще трохи буде вже Гітлер, фашизм, нацизм. І ці зміни в суспільстві, політичні погляди, накал, от, власне, це навіть теж сприяло тому, що зав'язалось таке от спілкування у Матіаса з цією дівчиною. В тому спілкуванні вона, як на мене, такий свіже повітря для нього в тому оточенні. П'єсу «Перед заходом сонця» написав німець Герхард Гауптман, який уже став класиком, а його тексти критики високо оцінюють. Текст дуже добрий. Давно в нас не було в театрі такого тексту. Це ж Нобелівський лауреат, це висока література. Його треба слухати. Прем'єра вистави «Перед заходом сонця» уже цієї неділі, а далі 19, 26 та 29 червня. Марічка Крижанівська, Юрій Олійник, Західнет новини.